Доброго дня. Продовжує для вас свою роботу інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. І ми починаємо денний випуск новин. Отже, на Миколаївщині тривають комплексні командно-штабні навчання «Південний вітер-2016». До тренувань залучені усі роди військ Збройних сил України. І журналістам показали, як тренуються спецпризначенці. 30-річний спецпризначенець, позивне ім'я «Бой», ховає обличчя від журналістів. Чоловік служить у війську 4 роки. Від початку бойових дій на сході країни разом зі своєю групою виконував найскладніші завдання. Визволяв Краматорськ від терористів та приймав участь у боях під Дебальцеве. Нині на злагодженні у рідній військовій частині. Група однозначно приїжджає з зони терористичних операцій, все одно повинна тренуватися. В будь-якій ситуації, яка приближена вже іменно бойовим. Все отрабатываем или в части, или за территорией части. Все, что может помочь там. Тренуються спецпризначенці як вдень, так і вночі. Завдання для розвідгрупи обирає командир. У будь-який момент бійці мають бути готові до наказу. Повинні бути готові діяти як там з повітря, на суші, так і на морі. Тому це завдання спеціального призначення частин і підрозділів. Тому всі ці елементи спочатку відпрацьовують, напрацьовують навики, вміння, навички. І тільки за цими навиками і вміннями, які вони напрацьовують, можуть вже показати свій результат. Шум літаків та звук вибухів. Одночасно, окрім фізичної підготовки, розвідники тренуються психологічній витривалості. Досвідчені бійці кажуть, там, на полі бою, саме такі навчання допомагають зорієнтуватися на місцевості та успішно виконати поставлені задачі. Основне завдання розвідгрупи – проникнути непомітно на ворожу територію. Там бійці розділяються та працюють по напрямках. На полігоні сьогодні свої навички вдосконалюють. Серед елементів – атака на колону противника. Підгрупа мінування. Зараз Путін виходить, мінірує, повертається по агентурним даним в 11.30. От по цій дорозі буде рухатися колона противника, яку необхідно уничтожити. По легенде предполагается проход колонны здесь, поэтому закладывается мина для подрыва. Вследствие фугаса, вследствие чего после его подрыва будет произведен боевой налет на данную колонну. Тренуються і водолази, спецпризначенці. Їх ще називають морськими котиками. Саме вони виконують секретні операції у береговій зоні. Відповідно, після висадки на деякому відстані від берега узбережжя противника особовий склад на ластами добирається до берега, приховано виходить та починає виконувати завдання, яке перед ним стоїть. Після тренувань спецпризначенці вже за деякий час відправляться на схід. Там вони замінять своїх бойових побратимів, які нині боронять українські рубежі. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. З вересня поточного року в Миколаєві стартує другий бізнес-інкубатор – проєкт на підтримку інвалідів, ветеранів АТО та членів їхніх сімей. Чого очікувати від другої хвилі підготовки бізнесменів, дізнавалися наші журналісти. У другій частині проєкту організатори планують збільшити кількість учасників до 300, запросити з усієї області. Це надасть можливість розширити коло актуальних та цікавих бізнес-ідей. На сьогоднішній день у нашому проєкті «Бізнес-інкубатор» проходить навчання близько 30 осіб. З них 5 отримали фінансову підтримку. На жаль, вона не дуже велика, тому що це бізнес-інкубатор тільки перший наш старт. Це 25, 15, 7, 5 і 5 тисяч. Але ми маємо надію, що саме наступні вже проєкти будуть підтримуватися у розмірі до 100 тисяч гривень. Після шестимісячного навчання у бізнес-інкубаторі учасники тренінгу захищають свої бізнес-ідеї. Ті хлопці, які пройшли АТО, які сьогодні хочуть робити бізнес, вони навчаються завдяки таким програмам, які сьогодні започаткував Ілля Шполянський. І я думаю, що це буде другий етап для того, щоб залучити більше учасників АТО, в тому числі зі всієї області. Депутати облради на минулій сесії виділили 200 тисяч гривень на підтримку проєкту «Бізнес-інкубатор». Віолетта Артюнян, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Як наповнюють державний бюджет пересічні громадяни і як вони сплачують податки? Про це йшлося на брифінгу Головному управлінні Державної фіскальної служби Миколаївської області. За перше півріччя нинішнього року за своє нерухоме майно миколаївці сплатили податок у сумі 17,5 мільйонів гривень, що у два рази перевищує збір аналогічного періоду 2015 року. Наші, скажімо, депутати Верховної Ради внесли змінення. Поэтому на следующий год, то есть в 2017, уже больше количество людей придется платить за свои квадратные метры. Щодо оплати за землю, то ставка податку за земельні ділянки відносно нормативно-грошової оцінки встановлена у розмірі не більше 3%, а для сільськогосподарських угідь та земель загального користування – не більше 1%. І якщо площадь земельної ділянки, наприклад, 486 квадратних метрів, то ми беремо 486 квадратних метрів, якщо ми хочемо просчитати цю земельну ділянку, множимо на ставку податку, яка складається із нормативно-грошової оцінки, помножено на коефіцієнт індексації за 15 рік, за 16 рік і помножимо на метри квадратних. Обов'язком контролюючих органів є надання повідомлення платнику податків до 1 липня поточного року. На сплату дається 60 днів, тобто відлік вже почався. У разі несплати податків до платника накладаються штрафні санкції. Дмитро Фіртич, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Викликали таксі та мало не вбили водія. У Миколаєві молодики вирішили покататися на чужому авто. Слідчим відділенням розпочато кримінальне провадження. Подробиці далі у сюжеті. На Гарячому було затримано 3 хлопців не старше 25 років. Замовивши таксі, вони поїхали в район Миколаївського річкового вокзалу. Пригладівши безлюдне місце, нападники попросили таксиста зупинити автівку. Коли він зупинив автомобіль, хлопці вдарили чоловіка по голові та спробували викрасти машину. Під час проведення оперативно-розшукових заходів в поле зору правоохоронців попали 3 молодиків, яких запідозрили у причетності до скоєння кримінальних правопорушень. Зловмисники – двоє жителів Миколаєва та один мешканець Києва. Під час огляду автомобіля поліцейські виявили та вилучили із салону автомобіля рюкзак, у якому знаходилась граната, 2 предмети, зовні схожих на пістолет, ніж, балаклави та особисті речі затриманих. На теперішній час відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками частини 3 статті 289 Кримінального кодексу України за володіння транспортним засобом групою осіб з спричиненням тілесних ушкоджень. Наразі перевіряється причетність затриманих до скоєння інших аналогічних злочинів на території Миколаєва та області. Автовласника у тяжкому стані госпіталізовано до лікарні. Віолета Рутюнян, телевізійні новини Миколаївщини. Пожежа, яка сталася в будинку в центрі Миколаєва, забрала життя 14-річного хлопця. 2 людей госпіталізовано. Зайнявся 2-поверховий будинок по вулиці Севастопольській. Сталося це вночі. Люди викликали рятувальників приблизно 4:00 ранку. Телефонували сусіди. Вони ж і повідомили, що в помешканні можуть знаходитись люди. Та й вогонь вже встиг набрати силу. Сусідка мені постучала у двір. Тетя Люба, ми горимо. Я схватилась, вийшла, вже вогонь палахкотів. Я подзвонила пожарці, кажуть, вже пожарку визвали. На місце події були направлені чергові відділення державних пожежно-рятувальних частин Центрального та Заводського районів міста. Рятувальники евакуювали господарку помешкання, а також із сусідньої квартири вивели літнього чоловіка. Постраждалі госпіталізовані до токсикологічного відділення лікарні швидкої медичної допомоги міста Миколаєва у стані середньої важкості. За результатами розвідки встановлено, що в приміщеннях знаходиться 3 постраждалих. Оперативними діями врятовано 3 постраждалих, 2 передано до швидких медичних допомоги та доставлено в лікарню швидкої медичної допомоги міста Миколаєва. 3-го постраждалого передано лікарям, але, на жаль, реанімаційні дії нічого не дали. Причина пожежі наразі встановлюється. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. А у Новій Одесі зафіксований спалах африканської чуми свиней. Жителі району самостійно стали вирізати поголів'я домашніх свиней, боючись зараження африканською чумою тварин.
Інформацію про це підтвердив голова районної ради Микола Заболотній. Днями в одному з фермерських господарств району раптово загинуло 20 тварин. Вже відбулись засідання надзвичайної протиепізоотичної комісії, на якому було прийнято рішення про оголошення на Новоодещині надзвичайного стану. Зазначимо, що вірус африканської чуми не є загрозою для людини, проте призводить до повного знищення свиней. Під час карантину зазвичай знищуються всі тварини, які мали контакт із зараженими. І один з курортів Миколаївщини показали з висоти пташиного польоту. Ним став Очаків. Це місто користується великою популярністю у шанувальників сімейного тихого відпочинку. Тут затишно, спокійно. Але, як показав у своєму ролику Олег Стругач, дуже гарно. З допомогою дрона було відзнято частину Чорноморської коси. Вид з такої висоти захоплює, краса неймовірна, хоч і трохи паморочиться в голові. Приїхати в ці місця на відпочинок хочеться. І це всі новини, про які ми встигаємо розповісти вам на даний час. Наша інформаційна служба не припиняє своєї роботи, тож о 19:00 буде більше новини. Я ж бажаю вдалого продовження цього дня і до зустрічі в ефірі.